Одним з перших прикладів можна назвати Запорізьку Січ, воєнізовану структуру з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. З нової історії України яскравим прикладом є легіон українських січових стрільців, що теж формувався виключно на добровольчих засадах. Потім було полум'я Другої світової. І знову добровольці першими ставали на захист вітчизни. Але найновіший приклад – це Революція Гідності та початок воєнних дій на сході нашої держави. Коли тисячі звичайних українців, вчителі, лікарі, студенти, підприємці, айтішники у березні 2014 року, об'єднавшись у добровольчі батальйони, вийшли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни. А потім зі зброєю в руках першими протистояли озброєній до зубів російській армії. Саме завдяки добровольцям, їхній мужності, відданості, національним інтересам і щирому патріотизму вдалося зупинити російського агресора і дати змогу мобілізувати сили в тилу і озброїти українську армію. З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння
подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, посиленню суспільної уваги та турботи до учасників добровольчих формувань, Верховна Рада України ухвалила відзначати 14 березня як День українського добровольця. Зі Словом Божим до всіх присутніх звертається клірик Української Православної Церкви Київського Патріархату отець Анатолій. Любі браті і сестри, сьогодні радію, що ми з вами зможемо поспілкуватись і підтримати тих людей, які звершили дійсно народний подвиг. Бо ті, хто розпочав ту війну на сході України, вони не очікували, що свідомість нашої нації, не побоюсь цього слова, буде настільки велика, що це були не поодинокі випадки, коли люди, покинувши родини, покинувши роботи, пішли на зустріч озброєному ворогу. І я вважаю, що перемогли. Бо бачимо приклади того, що Російська Федерація випустила медалі не тільки за звільнення Криму, але були і медалі за звільнення Львову від цих українських фашистів. Тому, щоб не казали зараз браття, які йдуть за гроші вбивати українців, вони мали дуже великі плани з приводу захоплення нашої землі. І хочу подякувати тим, хто знайшов сміливість, мужність, хто став на оборону рідної землі. Але бачимо приклади зі Святого Письма. Хочу згадати свята, яке буде відзначатися 20 березня. Це 40 мучеників Сєвастійських. Це були ті воїни, які вірою і правдою служили державі під знаменням Господа нашого Ісуса Христа, обороняли свою батьківщину. І ось сталося так, що свій народ призмушував їх відступити від віри. Відступити від віри і прийняти язичництво. І свій народ катував цих воїнів і топив їх у тому озері Сєвастійському. Топив так, що ці люди стійкі вже думали, чи зможуть вони перетерпіти те катування. І один із них здався. І пішов в ту баню, яку розтопили на березі того озера, і помер. Помер ганебною смертю. А ті воїни, перетерпівши страждання, відійшли в Царство Небесне. Так і сьогодні в нашому суспільстві ми бачимо багато прикладів, коли воїнів-добровольців не шанують, не хочуть віддати їм те, що вони мають по закону, не дають землю, відмовляють у пільговому перевезенні. Як таке може бути, що народ так віддячує своїм захисникам? Любі браття і сестри, закликаю вас одуматися. Одуматися, бо вони віддали останнє, захищаючи наше життя, наше мирне життя, нашу можливість навчатися і навчати, посягати премудрість Божу і світську. Тому хочу віддати належну шану захисникам нашої вітчизни, особливо добровольцям, які йшли за ідею, йшли не підкріплені ніякими державними гарантіями і без зброї зачасту, яку здобували в бою.
І хочу вклонитися цим воїнам і сказати дякую вам. Шановне товариство, урочистості з нагоди відзначення для українського добровольця оголошуються відкритими. Слава Україні! До слова запрошується секретарка Литовської міської ради Олена Юріївна Багрянцева. Шановне товариство, ось уже четвертий рік поспіль триває неоголошена війна проти України. Найдорожчою ціною, ціною власного життя, нашим військовим вдалося зупинити просування ворога вглиб країни. І велика заслуга в цьому є саме українських добровольців, які свідомо, за покликом власного серця, стали на захист рідної батьківщини. Ці хлопці, які йшли на фронт, надихались чином героїв попередніх поколінь. А тепер вони самі вже є новітніми героями, про яких вже будуть згадувати наші діти та онуки. Добровольцям випала честь зі зброєю в руках стати на захист незалежності України. Але завдання хлопців, які йдуть на фронт, не загинути за Україну, а знищувати її ворогів, московських окупантів, які нещадно топчуть нашу українську землю своїм брудним чоботом. Тож нехай буде неминучою, блискучою наша повна і якнайшвидша перемога. Хай панує злагода і мир в Україні і в наших серцях. Слава нації! Слава українським добровольцям! Слава Україні! Подякую міського голови за самовіддану службу батьківщині, захист територіальної цілісності української держави, мужність та героїзм, проявлені під час участі в бойових діях на сході України та в зоні проведення антитерористичної операції та з нагоди Дня українського добровольця оголошується Кулішу Максиму Ігоровичу, бійцю батальйону «Свята Марія». Кутенку Олегу Миколаєвичу, бійцю батальйону «Донбас». Михайленку Владиславу Юрійовичу, бійцю добровольчого українського корпусу. Славу Сергійовичу, бійцю добровольчого українського корпусу, який зараз виконує бойове завдання в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Також запрошуємо побратимів отримати та передати йому подяку. Суховію Артему Вікторовичу, бійцю добровольчого батальйону ОУН. Кряєву Юрію Валерійовичу, бійцю добровольчого українського корпусу. До слова запрошується безпосередній учасник антитерористичної операції у складі добровольчих формувань, командир добровольчого батальйону «Київ-2», бойовий офіцер, начальник відділу поліції міста Конотоп Головного управління Національної поліції в Сумській області Богдан Олександрович Войцеховський. Доброго дня, шановні городяни. З 14 числа був сформований мій батальйон і багато інших добровольчих формувань. Я хочу сказати велике дякую тим хлопцям, які встали зі своїх теплих диванів, кинули свої сім'ї, дітей, бізнес, там, де вони заробляли гроші, і пішли на цю війну, щоб захистити нашу державу.
Хочу сказати велике дякую всім вам, які нас кормили, одягали, коли держава була не в змозі це зробити. Якщо не ви, всі громадяни України, ми б цього не змогли зробити. А так ми вистояли, дали змогу нашій армії сформуватися, одягнутися, озброїтись і стати на захист нашої батьківщини. Якщо треба, я знаю, що ми все це повторимо. Велике вам всім дякую. Я дуже горжусь, що я українець. Мої діти живуть в цій країні і будуть жити, будуть розмовляти українською мовою. Слава Україні! У воєнному конфлікті на сході нашої країни беруть участь 37 добровольчих батальйонів. В деяких з них воюють і наші земляки. На жаль, декому з наших мужніх захисників не судилось повернутися додому. Їх імена навіки залишаться в пам'яті і в серці українського народу. Як славних героїв, що до останнього боронили свою землю від російського окупанта. Згадаймо їх поіменно. Бірюков Євген Андрійович. Ваховський Андрій Миколайович. Малафеєнко Валерій Олексійович. Нечвидюк Валентин Миколайович. Орел Юрій Анатолійович. Півень Олександр Сергійович. Сусло Михайло Миколайович. Шульга Анатолій Васильович. Серед загиблих героїв 4 бійці добровольчих батальйонів, що віддали своє життя в ім'я вільної і незалежної України. Бірюков Євген Андрійович, боєць добровольчого батальйону «Донбас», потім молодший сержант батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Гарпун». 22 липня 2015 року поблизу міста Авдіївка, повертаючись з бойового завдання, підірвався на розчасті і отримав поранення несумісне з життям. Помер 23 липня 2015 року. Ваховський Андрій Миколайович, старший кулеметник 1-го взводу 2-го батальйону спеціального призначення військової частини 3027. Загинув 29 серпня 2014 року під час виходу з оточення поблизу Іловайська. Сусло Михайло Миколайович, боєць-розвідник добровольчого батальйону ОУН, позивний слідоплит. 25 березня, виконуючи розвідувальне завдання, був поранений поблизу села Піски в районі аеропорту. Помер 26 березня 2016 року через важкі поранення. Шульга Анатолій Васильович, боєць Волинського взводу арт-дивізіону окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України, ветеран-афганець. Загинув 27 січня 2015 року під село Гранітне поблизу Маріуполя. Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Ще цей хлопчина і он той. Героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти. З тих пір, коли сказав він: «Мама, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала,
та все ж пішов за іншу битись, мамо. Мені ж залишив вічно рану. А я дзвонила, кажу: синку, іди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну, кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі, вставай. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию, ти ж такий холодний, живіт запав, напевне, ще й голодний. Ходи, я все на стіл накрила, ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертво так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син – герой, герої не вмирають. На знак глибокої шани схилімо голови перед пам'яттю загиблих воїнів-добровольців, що віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. Не згасне.
зібрання. Урочистості з нагоди відзначення Дня українського добровольця оголошуються закритими.